Вітаю, друже. Добре. Представте, будь ласка. Бук, позивний Бук. Ви знаходитесь в нашому підрозділі фактично від самого початку, і в тому числі були під час харківського наступу. Тоді, так, спочатку. Коли наш 518-й батальйон «Дике поле» розпочав харківський наступ, були взяті російські позиції Москва, Пітер, так, під так. Байраком, Нова Гусарівка, Чурівка тоді. Так. Що визначило, от ви були там безпосередньо учасниками цієї операції, і ми теж були. На ваш погляд, що визначило успіх тоді нашого наступу саме там? Взаємодія між бригадами, між підрозділами. Особовий склад між собою добре взаємодіяв. Була злагоджена робота, артилерія працювала, піхота, підтримка танків була. Все добре, як часи спрацювало, і ну, ми зробили те, що мали зробити. В чому специфіка вашої роботи саме під час наступальних, а не оборонних операцій? Це зовсім інше, це набагато складніше робити. Ну, специфіка, ми більш на прикриття і більш визначали вогневі позиції противника. Нас цікавили та кулеметні гнізда. Ну і техніка, я працював тоді з крупнокаліберної Барета, 12,7 калібр, 50-ка. То мене більш цікавила техніка ворожа, легкоброньована. Угу. Що вам вдалося уразити з техніки противника з вашої зброї тоді? Працювали по БМП-2. Угу. Працювали ми в парі, працювали. Ну, мені не довелося знищити, але мій товариш знищив там, вроді БМП-1 або БМП-2 спрацювали. Тобто ураження було по броні, і вона пробила її? Так. Да, 12,7. Там, я дивився потім сквозне прибиття. Пройшло? Да, через дві стінки навіть? Так, да, БМП-1. Нічого, наскрізь прямо? Да. Прострілило. Тоді противник був ошелешений, і очевидно таке враження, що вони не зовсім підготувалися. Чи все ж таки тут спрацювала інша, скажімо? Тому що була певна паніка в діях противника. Почалася. Ну, на мій погляд, вони розслабились там. Вони не очікували, що ми так рванем на їх. Вони розслабились і не очікували, що ми можемо так наступити на їх. Угу. На горло, умовно кажучи. Так. Потім ви були на прикритті кордону якраз таки в Харківській області. Тоді точилися постійні обстріли і з нашого боку, і з їхнього. Так, противник так. Використовував і міномети, в тому числі і свою артилерію, активно прикриття кордону в той момент. Наскільки серйозно вам дошкуляла артилерія противника і що представляла для вас найбільшу небезпеку? Дуже, як би так сказати, їхні дрони там, круглосуточно на границі. Ну і у нас там товариш загинув теж від кацапської артилерії. Я пам'ятаю. Дрони, дуже нашкуляли їхні дрони на границі. Ну, в першу чергу, так. Да. І розвідувальні, і ударні. Противник намагався на той момент прощупати нашу оборону. Але серйозно просунутися їм не вдалося. Більше того, ми пам'ятаємо, що російські добровольці, Руський добровольчий корпус, Легіон Свободи Росії успішно зійшли і діяли на території Росії. Чи ви стикалися з російськими снайперами, які воюють в складі наших добровольчих підрозділів? Ну, мається на РДК, не довелося. Познайомитись, поспілкуватись, не довелося. Добре, поговоримо тоді про Серебрянський ліс. Де от за відгуками ваших побратимів працювати було достатньо важко, тому що дерева, ну скажімо, дуже близько між собою росли, і ми пам'ятаємо, що там зробити прямий постріл на велику відстань було дуже і дуже проблематично. Так, ліс для снайпера тяжка місцевість, там ну, дистанції від 40 метрів там, ну, до далі сотні метрів, то ну, фактично там вже тяжко щось побачити, щось видивитись, але ну, працювали. Завдяки хорошим нічним приладам, ночі працювали. Основна наша робота така, що там можна було в лісі працювати, це вночі. Ну, але це пов'язано було з небезпекою, тому що вам потрібно було підходити на максимально близьку відстань до противника. Дистанції дуже близькі, до сотні метрів. І це, по суті, створює ризик вашого демаскування, тому що коли працюєте з такої відстані, і звуковий іде сигнал, і вихлоп
противник може вас засікти в цей момент. Так. Чи були такі ситуації, коли противник, от ви вже чи бачили, чи відчували, що вас вже побачили? Тобто противник конкретно націлився на вас, і зараз противник по вас може відкрити, чи навіть відкриває вогонь. Чи от були такі ситуації прямого вогневого контакту? У мене особисто не було товариша, було нічний бій, але ну, не їм не вдалося нічого. Ну, З товаришем все закінчилося? Да, все добре було? Так, відстояли позицію, все так зробили, як треба. В Бахмуті була інша, вже така міська герілія, де штурмує групи противника, там невідомо хто де. Я працював на Красній горі, якраз коли вогне, це в прошлому році, якраз коли вогнера штурмували. Красну гору, я там працював, достатньо добре працював. Ну, і, але все ж таки не вдалося нам тримати такі позиції, що були у нас там. Ну, тому що противник мав абсолютно перевагу тоді в особовому складі і в артилерії, в першу чергу. Ну, тоді багато аналізували, ми в тому числі аналізували тактику противника, те, як вони підтягували свої, скажімо так, РПГ, кулемети, заходили під позиції, і був взятий в полон тоді російський найманець, я пам'ятаю, командир батальйона тодішній наш допитував його, він був з міста Сарапул, Саратовської області, який сидів за збут наркотиків, ну, був наркоманом, відверто кажучи, і він сказав, що з їхнього взвода в живих залишилось тільки троє людей, все на все. Він, командир ще один, він потрапив, він отримав поранення і попав. Але вони все одно продовжували перти, ну, попри все. Вони, що називається, м'ясні штурми їхні, то це було там на 100%. Повністю я це все спостерігав, свій приціл, працював, ну, все так, як розказує. На вашу думку, вони вживали наркотики? Я думаю, що щось було, бо щось було. Не може адекватна група одна проходить. Ми її знищуємо і десь через хвилин 30-40 по тому же самому маршруту ще група йде. І ще, і так 6-7 груп проходило по тому же самому маршруту, де ми працювали. Був епізод. Якраз на Красній горі наш батальйон відбивав штурми. І була така ситуація, коли йдуть вагнера, і одному з них просто в плече потрапляє куля з кулемета, йому відриває руку, і він далі продовжує однією рукою тримає автомат і далі наступає. Чи були от такі подібні зомбі-атаки на вашому досвіді? Чи ви бачили таке? Такого ви не бачили? Ну, у нас дистанція там від 800-900 кілометрів працював. Що, на вашу думку, зараз змінилося в тактиці використання піхоти противника? Ну, вони вчаться все-таки над своїми помилками, вчаться, що щось у нас якусь тактику, спостерігають теж на наших помилках, вчаться на своїх. Це війна. Зараз, на вашу думку, от зараз в передчутті можливого наступу противника, на чому вони будуть концентрувати, скажімо так, свої основні зусилля своїх штурмів? Це буде чисто знову піхотні атаки, чи намагання висадитися якомога ближче з броні, що, звісно, пов'язане з ризиком, тому що броня – це велика ціль, її легше вразити там артилерію із ПТРК і подібного. Але, на вашу думку, чи вони щось можуть спробувати новеньке? Чи все-таки було б по книжці працювати? На мою думку, будуть по підручнику авіація, артилерія, піхота на легкоброньованих автомобілях. За підтримки там. Все як по підручнику. Зрозуміло. Ну і тоді вже особисте запитання. Що вас тримає в тонусі і розслабляє на війні? Завдяки чому ви можете відволіктися від своєї роботи? Родина, дружина, двоє дітей. Позвонити по відеозв'язку, поговорити кожен день. Підтримка чудова така, моральна. Як ваша сім'я відчуває, знаючи, чим ви взагалі їм розповідаєте, чим ви займаєтесь? Вони знають конкретно, що ви виконуєте? Ну, дружина так. Знає? Так, дружина знає. Родичі, мама не знає, родичі теж не знають, ну, дружина в основному. Вона була здивована, що ви зробили саме такий вибір? Так, я думаю, ні, вона мій характер знала, ну, все, думаю, ні.